Хай здоров'я, шановні українці, українки. Сьогодні був важливий звіт від міністра оборони Умєрова. Перші американські танки «Абрамс» вже в Україні. Готуємо їх, щоб посилити наші дії проти окупантів. І це буде суттєве посилення. Працюємо для того, щоб отримати всі інші так необхідні нам збройні можливості. Це стосується і F-16, триває підготовка пілотів та інфраструктури. Це стосується і далекобійної зброї. Ми робимо все, щоб Україна могла робити більше для звільнення своєї території, так само і з ППО. Щоб закрити всю територію нашої держави, потрібно більше систем, ніж у нас зараз є. Найкраще, щоб ми могли виробляти і ППО, і інші передові зразки зброї. Це безальтернативно, щоб гарантувати безпеку Україні. І ми будемо виробляти крок за кроком, побудуємо всі необхідні виробництва. Ми бачимо вже дуже чітку зацікавленість світу працювати із нами заради нової оборонної сили не лише України, але й наших партнерів, нашого світу загалом. Світу, який заснований на правилах та не терпітиме агресії терору, які Росія намагається зробити нормою. Сьогодні міністр-стратег Прому Камишин доповів, що до підготовки першого форуму оборонних індустрій вже є більш ніж 160 компаній, які будуть учасницями, 26 країн, різні частини світу, Америка, Азія, Європа, Австралія. Виробники повного спектру озброєнь. Ми зробимо все, щоб об'єднати світ заради створення нового і потужного арсеналу для України та усіх захисників міжнародного права. Окрема увага призначеній спецпредставниці США з питань відновлення України Пенні Пріскер. Це дуже важливе призначення, це чіткий символ довіри Америки до майбутнього України. Я провів зустріч в Нью-Йорку з пані Пріцкер, вона була і у Вашингтоні на переговорах в розширеному складі з президентом Байденом. Продуктивний настрій, і для нас важливо, щоб спецпредставниця мала змогу якнайшвидше почати працювати з Україною та в Україні. Jelajahi cara baru mendapatkan informasi. Download Metro TV Extend sekarang.